Усім привіт! Хочу вам показати дуже круті, практичні, трикотажні чоловічки від бренду MacBaby. На нашому сайті є у трьох кольорах. Ось такий шоколадний, рожевий та білий. Ви можете обрати, який вам більше до вподоби. Вони однакові за фасоном. Це є трикотаж, верх 80% бавовна, закриті ніжки, відкриті ручки з манжетиками. Ось так ззаду виглядає чоловічок. Капюшончик з милими об'ємними вушками. Маємо кнопочку і комфортний замочок. Всередині також повністю 100% бавовняна підкладочка. І для утеплення ми маємо тонкий шар синтепону. Тому класно підійде для прогулянок в теплу осінь, а також восени. Дуже класні, практичні. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.